співробітники Хуського районного управління поліції спільно з військовослужбовцями Мукачівського прикордонного загону запобігли незаконному перевезенню через державний кордон України 5 чоловіків, які намагалися уникнути мобілізації. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження. Співробітники поліції Закарпаття отримали оперативну інформацію про причетність уродженця Донецької області, який наразі проживає в Тячівському районі, до незаконного переправлення осіб через державний кордон. Свої послуги він оцінив у 2,5 тисячі доларів з кожного. Зловмисник на власному автомобілі «Мерседес» відвіз 5 клієнтів на околиці селища Вишково Хуського району, неподалік кордону з Румунією. Він отримав від них гроші, показав напрямок руху і надав поради, як себе поводити після того, як потраплять на території Румунії. Слідуючи вказівкам свого провідника, чоловіки пішли в напрямку кордону. Проте за 600 метрів від межі між країнами були затримані працівниками Державної прикордонної служби України. Усіх чоловіків одразу ж доставили у військкомат для вручення їм повісток. Організатору переправи слідчі за процесуального керівництва Хуської окружної прокуратури повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Такі дії караються позбавленням волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. У справі триває досудове розслідування.